Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку річ, як виробнича практика студентів. Ми відкриваємо практичний курс «Український аграрій. Курс на виживання». Наше підприємство надає вам унікальний шанс в цьому році пройти виробничу практику на нашому підприємстві. Наше підприємство є лідером в точному землеробстві в Чернігівській області, колеги. Я звертаюся до студентів агрономічних і інженерних спеціальностей та їх батьків. Чи є у вас бажання і мета тому, щоб ваші діти, які закінчать університет, дуже легко знайшли роботу? Всі хочуть, щоб це відбулося, але без виробничої практики, тільки на основі дистанційного навчання, яке вже йде з 19-го року, ви розумієте, що ваші діти не конкурентоздатні будуть на ринку, вони не знайдуть якісної роботи, вони не будуть конкурентні у порівнянні до тих, хто має виробничу практику. Ви будете конкурентоздатні, ви будете розуміти, що таке точне землеробство і звідки воно бере свій початок, як воно працює у нас і як воно мусить працювати в інших господарствах. Ви будете мати виробничий досвід вирощування таких культур, як кукурудза, ріпак, соняшник, пшениця. Ви пройдете весь курс спочатку посівної до її збирання, щоб ви розуміли усі деталі і всі складові, які будуть входити як в агронапрямок, так і в напрямок інженерії. У нас є класні спеціалісти в точному землеробстві, які допоможуть вам, навчать вас. І я запрошую тільки кращих мотивованих студентів, які хочуть точно і знають, що це їхнє, що це їхня інженерія або їхня агрономія, що вони розуміють, ким вони хочуть стати. Я пропоную всім, хто це бажає, звертатися в особисті повідомлення. Ви отримаєте прекрасну виробничу практику в одному з кращих підприємств України. Ми йдемо по системі точного землеробства, ми йдемо, нагромаджуємо усі можливі елементи і впроваджуємо в їх виробництво. Не на словах, а на ділі. На всю площу нашого підприємства. Ваші діти, студенти будуть мати унікальну можливість отримати і доторкнутись до елементів точного землеробства. Кожна пара студентів буде закріплена за агрономом або за інженером, які будуть їхніми наставниками і будуть їх навчати в тому, що вони роблять. Ми пропонуємо вам поповні відчути, що таке агрономія, що таке інженерія в період посівної, коли ви будете працювати. Ми пропонуємо роботу з нашими агрономами, інженерами пліч-опліч, щоб ви відчули, що вас очікує через рік-два після закінчення вузу. Щоб ви зрозуміли наповну, це ваша історія чи це взагалі не ваша історія знаходитись в сільському господарстві. Ви будете закріплені за своїми наставниками, які будуть вас навчати, вас оберігати і вимагати агрономічну роботу і також теоретичні знання. Мені не потрібні студенти, які не хочуть навчатися і не хочуть бути агрономами, інженерами. Краще не приходьте, і взагалі це буде марна трата вашого часу. Я вам обіцяю, що за 6-7 місяців такої роботи ви точно зрозумієте, сільське господарство – це для вас чи не для вас. Ви або полюбите цю професію, або зненавидите її назавжди, і тим самим скоріше зміните свою професію і не будете гаяти даремно час. Таким виробничим досвідом, який ви зможете отримати в нашому господарстві, я переконаний, що вам буде легше навчатися в університеті, ви будете зовсім іншою людиною, яка прийде з виробництва. Ви будете розмовляти на різних мовах, як з викладачами, так і своїми колегами на курсі. Ви змінитеся ментально, ви просто будете розуміти, що це таке точне землеробство і яке майбутнє в нашому сільському господарстві в Україні. Я пропоную виробничу практику тільки тим, хто може і хоче бути на цій виробничій практиці. Наші умови такі. Курси платні. Ви платите на місяць вперед. Ми надаємо вам житло і харчування. Транспорт вас буде забирати агроном або інженер. В будь-який момент ви можете сказати, вистачить, досить мені вашої агрономії або інженерії, я пішов від вас без питань. Ви можете взяти і піти звідки ви прийшли. Тобто ніяких обмежень немає. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все на краще!